старшого немає зараз на тренуванні. Другий хлопець у нас в Полтаві на навчанні, зараз його немає. Дві дівчини у нас в школі зараз. А усі інші тут. Родині Шевченків з 6 усиновленими та 4 дітьми, взятими під опіку, півроку тому волонтери придбали будинок у Ярмолинцях. 4 спальні, зала, кухня, ванна, туалет. Ну, для нас оптимальний варіант. В одній спальні сплять 3 дівчини, в спальні 3 хлопця сплять. І ось наша тройка спить теж в спальні, наша з мужем спальня. Один хлопець у нас у Полтаві навчається. Найстаршому з усиновлених 17 років, наймолодший – 6, розповідає Наталія. Рідних дітей не мають. Моя дитина від першого шлюбу у 2006 році вмерла, їй було 24 роки. Залишилась онучка, вона зараз проживає у Одесі, вона закінчила Краматорську академію архітектури. Упродовж 2 років пережила 4 викидні, каже Наталія. Після того з чоловіком вирішила усиновити дітей. У нас так склалося з чоловіком, що не народилися 4 дітей у нас. У мене була важка операція, було виживання, як кажуть, вижила, залишилась жити. І ми з чоловіком так подумали, що хочу дитину. І в нас тоді з'явився перший Ванечка, це був 2008 рік, з'явився Ваня, йому було 1 рік і 8 місяців. За словами Наталії, рік по тому усиновили Андрія і Настю, молодших брата і сестру Івана. Буквально перед 14-м роком ми взяли Юляшу, ось їй було піврочку, і Анжелу, їй було 4,5 рочки. У 2017 році, каже Наталія Шевченко, під опіку взяли ще 5 дітей. Ми взяли Альонку, їй було 3 місяці, ми взяли Вірочку, було 2 місяці, Вірочкин брат був 11 місяців, Єгорка 4,5 рочки, і саму дорослу ми взяли Карину, їй було 10 років на той час. Було 5 дітей під опікою, 5 було усиновлених. Намагались оцю дитину у нас забрати по закону. Значить, в ДБСТ, коли дитина, вона виставляється на сайт усиновлювачів, і якщо хтось хоче, він її може забрати на усиновлення. Півторарічну Альону віддати не змогли, каже жінка. Тоді чоловік сказав, що добре, я тобі здоровий подарунок, ми її усиновимо. І в нас тоді вийшло, що з ДБСТ ми переходимо в прийомну родину. Зараз Альоні 6. Каже, любить допомагати на кухні. Я хочу бути шеф-кухарем. До повномасштабного вторгнення, каже жінка, жили у Слов'янську. У Ярмолинці переїхала 5 квітня 2022 року. Пострашно було, згадує, і дітям, і за дітей. Я не працювала, я була вдома, я мама-вихователь прийомної родини, а батько у нас працював на заводі слюсарем. Тоді, коли вже в нас почалися прильоти, вже саме страшне було, коли були істребітелі. Тоді вже у нас дитинка Дениска, йому на той час було 5 років, і він з інвалідністю, він дуже закричав, тому що істребітель пролетів над хатою, і чоловік тоді сказав, збирай дітвору і виїжджайте. Це у нас футболіст, ці малюють, люблять малювати, люблять збирати пазли. У кожної дитини свій характер і свої вподобання, розповідає жінка. Літом це у нас квіти, огород, помидори, це вони біля мене лазять там везде. Батько займається птицею, тримає гусей, курей. От, Ваня той теж і малює, і спортом займається. Настя з Анжелою, вони такі дівчата, більш, знаєте, як артистичні. Всі дітки знають, що вони прийомні, каже мати-вихователька. Ванечка. І він в 5 років прийшов додому з садочку, і так, мама, що ви не рідні? А нас це по голові просто ошарашило, ми не знали, що казати. Всі дітки знають, що у них є батьки, які їх народили, а ми батьки, які їх народили серцем. Більше брати дітей до родини не планують, розповідає голова сім'ї Володимир Шевченко. Михайло Жила, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельниччина.